pamet, razum pokazuju što me budemo pitrebovati demokratizaciju Ukrajine. Me je razum s vame, druzi. I tako budemo obstojivati interese Ukrajine. Шановні українці! Дякую від імені української громади Канади і від всіх закордонних українців, що ви так обстоюєте інтереси українського народу і ви будуєте і устоюєте українську державу. Я вам щиро дякую. Ви знаєте, що закордонне українство є з вами, вас підтримує і... Дев'ять років тому, коли тут був Майдан, тут не було стільки міністрів закордонних справ, як приїхали сьогодні. Сьогодні був на Майдані міністр закордонних справ. Сьогодні ми зустрічу підтримку. Світ поважає кожного з вас. Світ шанує Україну. Світ гордий українцями, які борються за свої права. Ще сьогодні маємо маленькі перемоги. Ця банда хотіла перемогу. Двоє активістів Майдану, яких хотіли зарані режимом Януковича. Це відбулося сьогодні вранку в 3-й ночі. Ми приймали будь-які клопотання для того, щоб їх витягнути. Поки що, що нам вдалося зробити? Шестеро з цих активістів знаходяться в лікарні, тобто не в СІЗО, а в лікарні. Це перше. Друге. Четверте. Троє суддей, які не мають... Буде з тими беркутами, які... Ганьба! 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 Ми своїх не кидаємо, так? Так! Ми своїх витягнемо з тюрми, так? Ганьба! Ми не дали можливості працювати цій Верховній зраді, а не Верховній раді. Вона пер...